Вітаю вас. Розглянемо сьогодні коливальний рух. Коливанням називаємо такі рухи, які повторюються через однакові проміжки часу. Вільні або власні – це такі коливання, які здійснює тіло за рахунок початкової енергії без зовнішньої дії під час коливань. Прикладом вільних коливань є коливання гойдалки, яку вивели з положення рівноваги та відпустили. За рахунок цієї початкової енергії вона вільно коливається. Такі коливання будуть затухаючими, тому що з часом енергія буде прямувати до нуля і в кінці кінців, без зовнішнього впливу, гойдалка зупиниться. Характеристики руху коливального – це період коливань, час, за який відбувається одне повне коливання. Період позначається літерою Т, вимірюється в секундах, його можна визначити за формулою час коливального руху, поділено на кількість коливань. Наступна характеристика – це частота коливань. Це така фізична величина, яка буде чисельно дорівнювати кількості повних коливань, що здійснює тіло за одиницю часу. Частота позначається літерою ню, вимірюється в герцах. Частота і період – це взаємообернені величини. Період – це одиниця поділена на частоту, і відповідна частота – це одиниця поділена на період. Наступна характеристика – амплітуда коливань. Це найбільше відхилення від положення рівноваги. Якщо розглянемо на малюнку, то амплітуда – це ось це відхилення. Положення рівноваги, ліворуч відхилили, праворуч відхилили – ось це є амплітуда. Якщо розглянути, що таке буде одне повне коливання, це шлях, який проходить тіло від одного максимального положення до іншого і знову в цю ж саму точку, звідки рух почався. Ось це одне повне коливання. Тому шлях, за який тіло долає відстань, що дорівнює одному повному коливанню, за одне повне коливання, тіло пройде відстань, що дорівнюватиме 4 амплітудам. L нульове дорівнює 4 амплітуди. Шлях тіла за одне повне коливання – це L нульове. Ну, відповідно, А – це амплітуда. Коливатися може тіло вздовж горизонталі, а може вертикально, якось тіло на пружині. Тому ось тут положення рівноваги, ось воно. Ось це крайня точка максимального відхилення. І сюди максимальна точка. Оце є амплітуда коливань. Одне повне коливання будемо рахувати звідсіля. Раз і повернулася. Це є повне коливання. А згадаємо, що таке маятник. Це тіло, яке може вільно коливатися. Маятники бувають пружинні, математичний і фізичний. Пружинним маятником ми назвемо такий маятник, який коливається завдяки пружині. Фізичний маятник – це коливання відбувається завдяки притяганню до землі. Ну і таке поняття, як математичний маятник – це фізична, теоретична така модель маятника. Коли ми вважаємо маятником матеріальну точку, яка підвішена на довгій, невагомій, нерозтяжній нитці. Період коливань математичного маятника можна визначити за формулою Гюйгенса. Ось вона. Де L – це довжина нитки нерозтяжної, невагомої, вимірюється в метрах. G – це прискорення вільного падіння. Число пі. І за формулою Гюйгенса період коливань математичного маятника залежить тільки від довжини нитки.
Пружинний маятник складається з тягарця масою М, з'єднаного із пружиною певної жорсткості К. Для визначення періоду коливань пружинного маятника можна скористатися ось такою формулою. 2π корінь квадратний із частки М поділено на К, де М – це маса тіла на пружині, К – це жорсткість пружини. І бачимо за формулою, що період коливань пружинного маятника залежить тільки від маси тіла і жорсткості пружини. Маса тіла вимірюється в кілограмах, жорсткість пружини в ньютонах поділено на метри. Ну і число пі, значення його 3,14. Коливальний рух є рухом періодичним, так як і обертальний рух. Розглянемо деякі завдання з попередніх років ЗНО з даної теми. Тестове питання. Прикладом вільних коливань є коливання. Варіанти відповіді. А. Занавіски біля прочиненого вікна під дією протягу. Б. Гілочки, з якої тільки не злетіла пташка. В. Голки працюючої швецької машини. Та Г. Булька під дією хвиль. Ми з вами щойно згадали, що вільні коливання – це ті коливання, які здійснює тіло за рахунок певної початкової енергії, а потім без зовнішньої дії під час коливань. Прикладом таких коливань буде у нас коливання гілочки, з якої тільки-но злетіла пташка. Пташка надала енергії гілочці і далі вже зовнішнього впливу не було. Ось це гілочка продовжувала коливатися без зовнішнього впливу. Саме цей варіант буде правильною відповіддю. Варіант Б. Чому відпадають інші варіанти? Варіант А. Занавіска біля причиненого вікна під дією протягу. Протяг постійно діє, зовнішній вплив постійно підтримується, тому це не буде вільне коливання, це буде вимушене коливання. Голка працюючої швецької машинки теж постійний зовнішній вплив, так? Навіть вплив автосистеми з такої. Ну і буйка під дією хвиль, це теж постійна хвилі, зовнішній вплив хвилі підтримується, тому про вільне коливання тут не йдеться. Правильною відповіддю буде варіант Б. Наступне. На легких нерозтяжних нитках однакової довжини підвішено дві маленькі кульки однакового радіусу. Першу кульку виготовлено з деревини, густина якої 500 кг на метр кубічний, другу з металу, густиною 8 тисяч кг на метр кубічний. Порівняйте періоди Т1 і Т2 малих коливань відповідних кульок на нитках. Опором повітря знехтуйте. Щойно ми згадали формулу, за якою ми можемо визначати період коливань математичного маятника. Дві маленькі кульки коливаються на нерозтяжних нитках, це є математичні маятники. Період коливань буде залежати тільки від довжини нитки, інші параметри ніякі нам не потрібні. Щоб вас заплутати, бачите, і густина вказується, і з чого виготовлена. Але, якщо чітко знати формулу Гюйгенса, період коливань залежить тільки від довжини нерозтяжної нитки. Тому, а у нас вказано, що нитки однакової довжини, то значить і періоди коливань цих тіл теж будуть однаковими. Т1 буде дорівнювати Т2. Правильною відповіддю на це запитання буде варіант Б. Наступне питання. Скільки коливань здійснює маятник за 10 секунд, якщо частота коливань дорівнює 2 Гц? І так, пригадаємо формулу, яка нам допоможе відповісти на це запитання. Ми знаємо, що таке частота коливань. Це кількість коливань поділена на час, за який відбуваються ці коливання. Відповідно, якщо нас запитують, скільки коливань відбулося, ми будемо шукати кількість коливань, тобто частоту множити на час, за який відбувалися дані коливання.
Частота у нас дорівнює 2 Гц. Тому частота 2 Гц. Час 10 секунд, тому 2 множимо на 10, одержимо 20 коливань, що відповідає правильній відповіді Г20. Так? Правильна відповідь до даного питання Г, варіант Г. І ще одну задачу розглянемо. Амплітуда коливань тіла на пружині дорівнює 0,5 метри. Визначте шлях, який пройшло це тіло за 5 періодів коливань. Відповідь запишіть у метрах. Це задача з короткою відповіддю. Варіантів вже в нас немає. Давайте пригадаємо, який шлях проходить тіло за одне повне коливання. Сьогодні згадували формулу, за одне повне коливання тіло долатиме шлях, що дорівнює 4 амплітудам. Так як у нас амплітуда дорівнює пів метри, тому за одне повне коливання наше тіло пройде шлях 4 помножене на 0,5 метри, а отже 2 метри. Нам треба визначити шлях, який пройде тіло за 5 періодів. Що значить за 5 періодів? Один період – це час, за який виконується одне коливання. Відповідно, за 5 періодів виконається 5 коливань. Тоді, щоб знайти шлях, за який пройде тіло за 5 коливань, ми 5 помножимо на шлях, що проходить тіло за одне коливання, тобто на 2 метри. Відповідно, одержимо число 10 метрів. 10 метрів – це буде відповідь на питання даної задачі. Відповідь записати у метрах. Ми одержали число 10, тому сюди в порожню клітиночку записуємо тільки число 10. Ось така відповідь на питання даної задачі. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Бажаю успіхів. До наступних зустрічей.